українсько-польському кордоні польські харцери передали вифлеємський вогонь українським пластунам. За словами комендантки передачі вогню зі сторони харцерів Анни Бартніцької, вифлеємський вогонь миру привезли з Відня. Спокій є річчю дуже цінною і дуже важливою. Спокій є дуже цінною та важливою річчю. Коли маємо мир у своєму краю, почуваємось безпечно. А так, як ми всі знаємо, що зараз відбувається в Україні, ми всім серцем разом з Україною. І зараз ми передаємо вифлеємський вогонь миру, щоб поділитися надією, що ця війна закінчиться. Вкрутце ще скінчиться. Польські харцери спільно з українськими пластунами виконували пісні, обмінювались подарунками та обручками для хусток. Обручики – це ось такі плетені або шкіряні, або ниткові колечка, які тримають наші хустини, тобто в цілісності. І вони символізують, наприклад, в кожного вони символізують своє, в харцері вони мають лілейку, в нас вони мають, можуть бути плетені з ниток, можуть бути зі шкіри, вони символізують улади, єдність уладів або ж курінь, в якому знаходиться людина. По вогонь сюди приїхали волонтери, прикордонники, представники духовенства, серед них директор благодійного фонду «Карітас Жовква» Української греко-католицької церкви, отець Степан Макар. Цей вогонь ми зараз сьогодні привеземо в наш офіс, також і в кризовий центр, в центр соціальних потреб, в центр, де є видача допомоги для вимушено переміщених осіб, також і в соціальний гардероб. Цей вогонь, за словами Ольги Приходько, далі передадуть по всій Україні. Також повезуть у зону бойових дій. Єлісавета Сілаєва, Руслан Навренов, Суспільне новини, Львівщина.